Україні є храм, схожий із костелом при Королівському палаці у німецькому Дрездені. Це сакральна споруда, справжня окраса невеликого селища Микулинці на Тернопільщині. У давнину це місто заснували ченці-монахи. Микулин, а такою була первісна назва, був досить великим поселенням Київської Русі. Серед найстаріших архітектурних пам'яток – костел Святої Трійці у стилі бароко, побудований за кошти місцевої магнатки Людвіги Потоцької у 1779 році. Архітектором був родич графині Август Федерік Мошинський. На цей проєкт зодчий надихнувся саме досконалістю Дрезденського собору. Спершу при храмі діяв монастир, а після розпаду Речі Посполитої – притулок для бідних. Друге дихання костел отримав на початку ХХ століття, коли архітектор Вітольд Мінкевич провів тут велику реконструкцію. У радянські часи храм використовували як склад, і лише у 1989 році костел повернули католицькій громаді, яка опікується ним і сьогодні. Натомість могутній колись Миколинецький замок спіткала сумніша доля. Зведена у середині 16 століття кам'яна фортеця захищала місцевих жителів від постійних нападів турків і татар. Твердиня мала міцні мури, триповерхові вежі з дзвіницями, додатково її оберігали природне урвище та рукотворний рів. Зараз від колись могутньої твердині залишилися лише руїни, а ще на території замку і сьогодні живуть люди. Щоб відчути дух селища із королівським минулим, потрібно подолати відстань всього у 20 кілометрів від Тернополя. Зробити це можна автівкою або ж рейсовим автобусом Тернопіль-Микулинці.